Відкриття Олімпіади – одна з головних новин, які на тижні активно обговорювали у соцмережах. Найбільше користувачі незадоволені самим шоу, називали його марудним і зовсім не нудьгували, коли обговорювали звитяги українського борщу і перемог США у підкоренні космічних висот. Найцікавіші теми відібрав Олег Корнієнко. Життя настільки насичене і бурхливе, що іноді не вистачає часу за всім простежити. Але я пильно моніторив стрічки соцмереж і про найцікавіші моменти зараз розповім. Мої вітання, полетіли. Полетіли, я кажу, не випадково, адже всі уважно стежать, як Штати вкотре підкорюють космос і перетворюють це на туризм. Уже вдруге за місяць до зірок злітав приватний корабель з туристами. Цього разу на борту був мільярдер Джеф Безос і троє його супутників. Затамувавши подих, користувачі соцмереж активно стежили за мандрівкою, але паралельно не забували ставити вподобайки, ширити меми і коментувати це дійство. Та українці найактивніше ширили і коментували інше відео, бо виявляється, до зірок вирушили не лише американці, але й наші страви. Ролик виставила одна з торговельних мереж. Нас переконують, український борщ і гречаний багет піднялися на висоту 30 кілометрів і підкорили стратосферу. Мовляв, щоб всі знали, наш борщ – справжній космос. І хоча відео стало вірусним, але користувачі не надто вірять, що борщ побував на такій висоті. Таке враження, що монтаж. Або тримають за ниточку банку перед екраном, на якому небо. Не оминули користувачі соцмереж і цьогорічну Олімпіаду, а точніше церемонію відкриття літніх Олімпійських ігор у Токіо. Уперше за всю історію свого існування вони відбуваються без глядачів на трибунах. Та дописувачі сфокусувалися на самому шоу. Воно тривало 4 години, але побаченим користувачі соцмереж були розчаровані. Мовляв, вона була одноманітна і нудна. А ще людей дивувало саме привітання спортсменів, бо махали вони порожнім трибунам. Найдивовижніша церемонія відкриття Олімпіади. Не обійшлося без скандалу. Перед відкриттям на сайті Олімпійських ігор 2020 з'явилася мапа України. Але без Криму. І лише після втручання українських дипломатів Міжнародний олімпійський комітет помилку таки виправив. Справжній природній феномен дописувачі зафіксували в Індії і виклали його в мережі. Місцеві жителі відзняли, як раптово з-під води піднімається земля. Це явище неба, як шокувало людей, які там були, на відео чути їхні здивовані голоси. Водночас у соцмережах користувачі дають свої пояснення цьому феномену. Одні запевняли, земля піднялася через тектонічну активність. Інші переконані, так вивільняється метан. Але однозначно до цього ролику байдужим ніхто не залишився. У перші дні його переглянули 6 мільйонів користувачів. А ще в мережах активно ширять та коментують відео, зняте в Росії. Ось лише погляньте на цей ролик. Правоохоронці приїхали боротися з нелегальним продавцем кавунів. І доки на нього складали протокол, люди підходили і набирали собі безкоштовно ягоду. Але соловики так були зайняті, що цього й не помічали. Та користувачів найбільше вразили самі люди. Дичь, как с голодного края, совесть там не ночевала. Что происходит с людьми? Они благородно спасали дыни, чтобы те не раздавили бульдозером. Що ж, на цьому я з вами прощаюся і не забувайте підписуватися на нас у соцмережах.